Значит, снимают крышу. От знімають дах. Не мають права ніякого. От шифер накрали. Ось так, шиферина за шифериною, цегла за цеглою, вікно за вікном в історичному центрі Черкас. Вже третій рік розбирають архітектурну пам'ятку – садибу Вацлава Кринського. Офіційна дата зведення будинку – 1907 рік. За понад століття він пережив не одне потрясіння. Так купівля пам'ятки будівельною компанією може стати для неї фатальною. На місці садиби забудовник планує зводити висотку. І попри тиск містян відмовлятися від своїх планів, не збирається. Дивіться, ми купляли не культурну спадщину, ми ще, купили просто... І ще й забирали. Факт покупки не відміняє факт налічення статусу. 2021 року навколо садиби справжня війна. Черкасці протестують проти знесення пам'ятки. Управління охорони культурної спадщини і прокуратура позиваються до забудовника. Валентин Титаренко – один із тих, хто став на захист садиби. Значить, тут є повний пакет документів. Наше листування, звернення у всі можливі інстанції. Цей стос документів Валентин зібрав з 2021 року, коли будівельна компанія вперше вирішила знести садибу. Чоловікові та його однодумцям навіть вдалося добитися, щоб Міністерство культури внесло будинок у реєстр культурних пам'яток місцевого значення. Адже ще з середини 90-х будинок облікований Черкаським обласним профільним управлінням. Саме як пам'ятка архітектури. І ось ми бачимо, що в 96-му році особняк Вацлава Кринського або будинок Табачникова, вулиця Байдовишна, номер 2 йде. Перше йде музичне училище, другим йде цей. Це 96-й рік. Забор будемо робити від цього будівництва. Дивися, будинок луснув. Так пан Юрій намагається захистити хоча б свій будинок від майбутнього будівництва. Він мешкає по сусідству. Висотка, яку планує зводити компанія «Надія», стоятиме посеред приватного сектору. Хоча на макеті проєкту жодного будинку забудовник не залишив. Замість хати пана Юрія – одна з секцій багатоповерхівки. Він планує будувати… Ось розкопний 15. О, не буде? Це ваша хата. Це моя хата. Так? Да? Да. Ви збираєтесь продавати? Ні. Я йому одразу сказав, що я не збираюся ні в якому випадку продавати це дом. І таких непокірних хат на шляху забудовника ще щонайменше дві. Щоправда, власник будкомпанії впевнений, що вирішить це питання. Натхнення Андроніку Казаряну надало нещодавнє рішення Київського окружного суду щодо скасування Мінкультом внесення особняка Кринського до реєстру пам'яток. Тепер шлях для будівництва майже вільний. Дом не являється пам'ятником архітектури, ані і Мінкульт сьогодні місцевого, ні державного значення не являється. Суд, а чому на підставі чого ви так? Реєстр відкрити. Україна, реєстр є. Можна? Пам'яток архітектури України. Судове рішення. Здесь є судове рішення, яке ми проходили. Рішення то є, але воно зараз у процесі касації, пояснюють в обласному управлінні культури. І навіть якщо реєстрацію садиби не поновлять, то це майже ні на що не вплине. Пам'ятки все одно залишається статус, що й не виявлено об'єкти культурної спадщини. Вона підпадає під юрисдикцію закону про охорону культурної спадщини. І власником повинні виконуватись певні умови щодо збереження стану цієї пам'ятки. Протягом минулого місяця на власника ПП «Надії» накладено два приписи управлінням охорони культурної спадщини щодо дотримання вимог пам'яткоохоронного законодавства. За законом, власник архітектурної пам'ятки зобов'язаний підписати охоронний договір на неї і стежити за належним станом об'єкту. Садиба облікована обласним управлінням культури, тож компанію «Надія» тепер через суд зобов'яжуть його укласти. Органи прокуратури, скажімо, на підставі цього ж рішення позиваються з метою зобов'язання укласти охоронний договір. Цей об'єкт віднесено належним рішенням, розпорядчим документів до пам'ятки культури. Та поки тривають суди, працівники компанії потроху готують на території історичної садиби будівельний майданчик. І невідомо, чи витримається сама вже напівзруйнована пам'ятка. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.